Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Як святкують олігархи? Один з найбагатших українців Олександр Ярославський гучно та пишно відгуляв 60-річчя у рідному Харкові. З тостами від колег Ігоря Коломойського та Віктора Пінчука. І під співи Марув та Світлани Лободи. Наш ексклюзивний репортаж з приватного свята ексцентричного багатія далі. Серед п'ятизіркового готелю мільярдер Олександр Ярославський святкує ювілей з розмахом чемпіонату світу. Харків Палац вітає заможних та знаменитих гостей ювіляра. Олександре, вітаю з ювілеєм. Будь-який великий бізнес, і тим паче бізнес в Україні, це не завжди солодко. І, як правило, українські олігархи між собою не дружать. Можуть і таке міцне слівце в інтерв'ю одне про одного сказати. А потім ось так збираються на днях народження одне одного і п'ють за здоров'я одне одного. Я думаю, що тільки в мене на дні народження ці, як сказав Вагіф Алієв, крокодили. Крокодили. Збираються. І їм кайфово на цьому водопої. Що українські олігархи дарують одне одному на день народження? Чи є якісь традиції? Найголовніше – нічого ні в кого не забрати. Коли ви збираєтеся? Чи міряєтеся ви цією строчкою в журналі Forbes? Можливо, в жартівливій формі, але чи існує таке змагання? Я завжди послуговуюсь правилом Аркадія Райкіна. Пам'ятаєте, як він казав? Коли ти сидиш у третьому, четвертому, п'ятому, сьомому ряді, це найкраще. Але стабільно. Саме так. Один з ваших друзів, великих бізнесменів, згадав історію про те, як вчив вас одягатися. А ви за його порадою пошили 60 костюмів, які не носите. На 300 тисяч євро, а то й більше. Але сьогодні я ношу практично один Nike. Який спортивний костюм, щоб ось так гарно виглядати. Так. Сьогодні футбольна тематика. Ви частину часу зараз живете у Великій Британії, у Лондоні. Ви не пропускаєте матчів футбольних британських клубів. І жага до футболу є. Можливо, є бажання вкласти гроші і в британський футбол? Ні, звісно, ні. Я завжди казав, що металіст – це моє серце, моя душа. І якщо я буду займатися футболом, то тільки металістом. Ці родичі Гарбузові – найпочесніші гості свята, титулована красуня, дружина Марина та троє спільних дітей пари. Марино, звичайно, важко дивувати чоловіка, тим паче в ювілей. І заводи, і пароходи, і яхта, і будинки, і все, що він захоче, в нього все є. Що подарувати, щоб здивувати, і щоб чоловіку було приємно? Сашою спрацьовують, здавалося б, найпростіші речі. Вони також можуть його зворушити та потішити. Його можуть тронути і порадувати. У нього є улюблені запонки, які він носить роками, і вони в нього потерлися. Я замовила такі ж само запонки просто в білому золоті. І зараз він їх носить, знову ж таки, вже 10 років не знімаючи. І ось таким, здавалося б, дрібницям він тішиться. Цьому радується. Олександр Ярославський, і всі це підмічають, що з року в рік ніби молодшає. Цю славу приписують вам, що молода дружина є стимулом Олександра виглядати все краще і краще. Але ви точно знаєте секрет оцієї пігулки молодості. Кожне утро він ниряє. Щоранку він пірнає в холодну воду, де б він не був. Або це контраст. Красний
якийсь душ. Потім година йоги. У день він проходить мінімум 10 кілометрів, завжди дуже правильно харчується. Я намагаюся рівнятися на нього, але це дуже складно. Він завжди контролює, що ти їси, що не їси. Тобто він завжди дуже системно за собою стежить. Ось я думаю, в чому секрет. Наверное, в этом секрет. Марина, зовсім нещодавно у вас був день народження. Не ювілей, тому з таким розмахом не святкувала, але тим не менш подруг вдалося зібрати, де святкували і як. В обід ми з дівчатами. Скільки нас було? 12 осіб. Ми в одному з клубів Лондона зібралися на обід, а ввечері вже з хлопцями повечеряли. Дуже душевно. Дуже душевно. Що Олександр подарував вам на день народження? Якщо мені чогось такого дуже закортіло, от я дуже цього хочу, тоді він мені це дарує. А от аби подарувати, такого ніколи не було. Цього року я якось була в Парижі на виставці, і мені сподобався ось цей чокер. І я кажу: Сашу, хочу цей чокер. Він каже: окей, не питання. Насправді він його навіть не бачив. Потім він мені його подарував. І я вдягла його на свій день народження. Він каже: вау, супер, будь ласка, вдягни і на мій день народження. Марино, ви дівчина, яка звикла до розкішного відпочинку. На яхті, на екзотичних островах, на Санбарті. І тут вперше ви відправилися в екстремальну подорож на Алтаї. Що там робили? Жили ми в палатках по 3 чоловіка. Жили ми в наметах по 3 людини. Усі зручності були на дворі. Милися ми в річці. Було дуже класно, мені сподобалося. І я хочу ще поїхати піднятися у базовий табір на Еверест. Евереста? Як вас, маму трьох дітей, чоловік відпускає в такі екстремальні мандрівки? Можливо, з вами їде охоронець чи два? Він не відпускає? Він мене відпускає, бо розуміє, що він вже достатньо дорослий чоловік. І у нього в цьому житті було вже багато чого. А у мене це все ще попереду. Вау, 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 вау. Свята підвищується. Серед артисток вечірки – скандальні секс-символи Світлана Лобода та Маруф. Аню, Харків для тебе майже рідне місто, тому що саме тут ти навчалася у Харківському політесі, саме тут ти познайомилася з чоловіком своїм у Харківському стріп-клубі. Там ти співала, не демонструвала свої принади. Дуже багато спогадів звідти, і насправді це місце, воно навчило мене спілкуватися, налагоджувати мости, знаєте, воно навчило багато чому, таких життєвих, знаєте, навиків. І, власне, стиль одягу тепер. Звідти. Ні, не звідти. Там такі мініатюрні трусики зовсім маленькі, знаєте, і бюстгальтери, тому не звідти. А в мене одяг, він провокаційний, але дуже красивий. Ви з чоловіком познайомилися у стрип-клубі, там, де ти співала. За яких обставин це відбулося? У нас був спільний друг, ну він і зараз є, він там кальянщиком працював, і він каже, що ти така самотня, тобі потрібно вже хлопця знайти. У мене є гарний кандидат. Каже, 2 метри рости, баскетболіст. І ось він приходить, оскільки це стрип клуб, він почав з таких трохи неумісних жартів. Я його зразу поставила на місце, і ось цього моменту ми почали спілкуватися. Десь рік ми спілкувалися, і так, що я йому телефонувала, казала, а ти не хочеш там десь посидіти, каву випити? А він такий, та ні, я дуже зайнята, і так далі. А тобто далі ініціатором стосунків була ти? Мадам настойчивості, то я. Чи закінчила ти Харківський політех зрештою? Чи отримала ти вищу освіту? У мене дві вищі освіти, радіофізик та спеціаліст у сфері інтелектуальної власності. Як радіофізик я жодного дня не працювала, але коли ніколи можу там щось з розеткою полагодити, та, якщо там сильно треба. Чи плануєте ви з чоловіком дітей? Чи можеш ти зараз на злеті кар'єри виділити час на народження дитини? Я отримала цю, знаєте, таку свободу, що я можу полетіти куди захочу, що я можу купити щось, ну майже все, що захочу. І ми ось ще цим не награлися. Ось, я думаю, що треба заводити дітей тоді, коли ти сам трошки доросліше становишся. А зараз я сама дитина. Найближчим часом, мабуть, ні, але не так уж довго ми відкладуємо. Він подарував мені собаку, так що це ось тренування.
тебе в одному торті. Розкішний десерт у 5 ярусів тішить мільярдера солодкоїжку Олександра Ярославського. Один з найулюбленіших виконавців дружини ювеляра Марини. Ти неодноразово виступав на її святах. Чи встигли потоваришувати? Ми навіть заспівали на одній сцені сьогодні. Деякі сім'ї викликають мене, хочуть мене бачити на своїх святах. І це круто мати таку можливість бути на головних подіях сімей. Це весілля, це дні народження. Це приємно. Зараз на дворі люті холоди. Ти, як правило, саме в цей час тікаєш до сонячного елею писати музику, записувати пісень. Там тебе натхнення більше. Чому зараз до сих пір тут? 31 грудня я вже відлітаю в Америку. У мене там концерт у Майамі. Новорічну ніч. Після цього я поїду відпочивати. Наскільки збільшується гонорар в новорічну ніч у Макса Барських? В скільки разів? Мінімум 2 рази. Іноді я просто не виступаю новорічну ніч. Я відмовляєшся? Відмовляюсь, коли хочу побути з сім'єю. Таке було 2 роки тому. Дуже втомився гастролювати. Я залишився зі своєю сім'єю, з друзями у новорічну ніч і був задоволений. В Америці ти проводиш достатньо багато часу. Чи не було бажання купити щось, приїжджати в свою квартиру чи будиночок на голівудських схилах? Ну, мрія така була. Я думав, зараз падіння цін на нерухомість в Лос-Анджелесі. Потім я столкнувся з інформацією про податки. Я вирішив, що краще знімати, менш буде хлопот. Нещодавно закінчилися зйомки твого нового відео на нову пісню «Лей-лей, не жалей». Режисером кліпу знову став Алан Бадоєв, який є твоїм продюсером. А чи не було бажання змінити руку майстра? Ну, тобто, щоб колись хтось інший зняв тобі кліп. Ну, знаєш, якщо ти колись опинишся на зйомках з Аланом Бадоєвим, ти зрозумієш, що ніде, ні з ким ніхто не може створити таку атмосферу, знаєш. Алан вміє з артиста витягувати все, що приховується в них у душі. Неважливо стояти перед такою енергією, тому наші відео, наша музика така, яка вона є.